Зараз почуємо Олега Ляшка. Скажіть, будь ласка, сьогодні година запитань до уряду. Чи є у вас якісь конкретні запитання до них, чи, можливо, вимоги з огляду на те, що зараз вже, я наскільки розумію, уряду направлено на підготовку до другого читання бюджет? Та у нас вимога одна – це піднімати зарплати і пенсії людям, і рівень життя людей. І дуже ще важливе питання – це питання тарифів на житло-комунальні послуги. Зараз вже починаються морози, холод, і люди починають більше споживати і більше платити. А, на жаль, а в багатьох, бачите, і немає опалення ще. Вже морози є, а опалення досі немає. І при цьому людям виставляють космічні платіжки за житлово-комунальні послуги. Тому для того, щоб знизити вартість платіжок, ми вимагаємо від уряду повернути в державне управління газорозподільчі мережі, які сьогодні належать олігархам. Державні газорозподільчі мережі належать олігархам, і українці платять кишені олігархів за корупцію. Ми вимагаємо, щоб ці мережі були повернуті в державне управління, щоб доходи від їх експлуатації йшли до державного бюджету, а звідти кошти на модернізацію, на зниження енергозатратності. Тому що в бюджеті наступного року 55 мільярдів гривень на субсидії і всього 400 мільйонів гривень на енергоефективність. Замість того, щоб масштабно міняти житло-комунальне господарство, вікна, двері, котельні, теплотраси, тратять на субсидії, тобто фактично консервують бідність. Ми зареєстрували разом із колегою Галасюком, зареєстрували законопроект, який передбачає, що на енергомодернізацію, на зниження споживання енергоносіїв, на модернізацію житлово-комунального господарства мінімум 10% від суми субсидій. Якщо 55 мільярдів гривень на субсидії, значить 6 мільярдів гривень на енергомодернізацію. А загалом, за оцінками Міністерства житлово-комунального господарства, потреба у коштах на енергомодернізацію по всій країні понад 50 мільярдів гривень. І це треба робити, бо це дасть можливість знизити споживання енергоносіїв і зменшити вартість житлово-комунальних послуг. Чи можна ці ресурси знайти в Україні, чи треба знову позичати? Ні, позичати – це найгірше, що можна робити. Тому що коли ти позичаєш чуже, віддавати треба своє. Для того, щоб не позичати, треба самим заробляти. Власні внутрішні ресурси – торгувати не сировиною, а продукцією, дешеві кредити для вітчизняного бізнесу, зниження податків, нові робочі місця дасть можливість створити для людей. Більше заробляти, більше продавати. Чого ми й добиваємося? Один із наших стратегічних законопроєктів – «Купуй українське, плати українцям». Для того… Як думаєте? Лобісти в парламенті перешкоджають розгляду цього законопроекту, тому що вони привикли торгувати сировиною і національними інтересами. А ми пропонуємо торгувати продукцією високотехнологічною, дорогою продукцією, більше продавати, більше заробляти, щоб українці мали більше роботи. А нам хочуть, щоб українці жебракували. А щоб Україна була сировинною колонією, яка торгуватиме сировиною. Сировина дешева, неякісна. І це мало доходів валюти і нестабільна гривня. І тоді… Да, безумовно, ми зробимо все для того, щоб цей законопроект був якнайшвидше розглянутий, тому що це в інтересах кожного українця, це в інтересах української економіки і це означає в інтересах України. 2 роки не могли призначити очільника ДБР. Нарешті це зробили. Чи зможе запрацювати бюро по-вашому? Чи є це незалежна кандидатура? Чому все 2 роки не було і ось зараз досить швидко? Я не знаю, хто обраний директором бюро. І я думаю, що всі українці не хочуть знати, хто директор бюро. Що точно хочуть українці – спокійно ходити по вулицях. І жити в країні, де тебе не гвалтуватимуть, не вбиватимуть, не грабуватимуть і не принижуватимуть. От чого хоче більшість людей в країні. Жити в мирній країні. Сонячні, радісні і впевнені в завтрашньому дні. Як живуть німці, як живуть французи, як живуть американці, британці. От я хочу, щоб так жили українці. І тому мені байдуже, як прізвище директора ДБР. Я хочу, щоб вони розслідували злочини, притягли до відповідальності тих, хто грабує і переслідує наших людей. І ще що я дуже хочу, щоб це ДБР не перетворилося на черговий орган, який багато споживає коштів і мало що робить. Як ми зараз бачимо цю так звану боротьбу антикорупційних корупціонерів між собою. Замість того, щоб боротися з корупцією, вони борються між собою. Один на одного протоколи складають, один до одного з обшуками ходять. Це міжвидова боротьба і насправді, яка переслідує одне – політичну мету. Щоб потім перед виборами виходити і розказувати, як вони хотіли зробити, а їм не дали. Тобто вони займаються політикою. А я хочу, щоб вони за ті космічні зарплати, які собі попризначали, по 200, по 300 тисяч гривень у місяць, щоб вони не політикою займались, а щоб вони займались те, за що їх люди обрали.
І за що їм люди дали зарплату? Реальною боротьбою з корупцією. І головне, щоб оці нові органи не були під зовнішнім управлінням, під зовнішнім впливом. Коли ходять в посольство, то американське, то ще якісь, і отримують звідти вказівки, що треба робити. Та хай в Америку на роботу їдуть. А якщо вони працюють на кошти платників податків українських, то вони повинні служити українцям, а не американцям, європейцям чи росіянам. Служити треба українській державі і власним громадянам, без зовнішнього управління. Про міжнародні відносини на сьогодні запланована консультаційна зустріч, яку ініціював президент України між країнами Польща та Україна. Як вважаєте, чи вдасться знизити градус напруги між країнами і взагалі кому потрібна ця ескалація, яка зараз відбувається, до чого вона веде? Ескалація з нашими сусідами потрібна кому завгодно, крім самих українців. Тому що на два фронти не можна, на два, на три. Сьогодні в результаті геніальної політики нинішньої влади у нас не два, не три фронти, а 32 фронти. Подивіться, це як ось всі наші сусіди мають претензії до України. З одної сторони, це питання до наших сусідів, алчних, які хочуть, скориставшись тимчасовою слабкістю України, що собі відірвати. З іншої сторони, це питання до нашої влади. Де ваша геніальна дипломатична політика? Що ви пересварили з усіма, з ким можна пересваритися? Є така приказка: хороший сусід – краще родича. От я зроблю, будучи президентом, в мене всі сусіди будуть шовкові. І всі будуть найкращі стосунки з нашими сусідами. Тому що ми із сусідами повинні хорошо жити. Я говорю з усіма, в тому числі і з Росією, за умови звільнення Донбасу і Криму. Звільнять Донбас і Крим, краще сусіда, ніж я, не знайдуть. Не звільнять Донбас і Крим, ми заставимо їх це зробити. Але з сусідами треба мати хороші стосунки. А коли вони сваряться із сусідами, коли вони дають приводи для сварок, ну так може, треба подивитися в дзеркало. І як приказка каже, не пеняй на дзеркало, коли рожа крива. Якщо ти сам проводиш таку політику, яка провокує твоїх сусідів на сварки, може, варто переглянути цю політику? Я вважаю, що ми повинні те, що нас роз'єднує, у нас багато чого було в минулій історії. І з поляками, і з усіма. Але на перший план треба виводити ті питання, які об'єднують, а не які роз'єднують. Бо якщо ми будемо коперсатися, що нас роз'єднує, ми завжди знайдемо ці питання, які нас роз'єднують. Треба знаходити питання, які нас об'єднують, які роблять нас спільними, сильнішими, які дають плюси нашій дружбі, а не шукати мінуси і сваритися. Посваритись легше всього. Зроби з ворога друга. З друга зробить ворога, раз плюнути. Дякуємо. Почули ми Олега Ляшка, лідера фракції Радикальної партії у парламенті.